вечора, шановні наші глядачі. В ефірі телеканалу «Миколаїв» передача «Гаряча лінія». В студії Наталі Якобсон. І хочу привітати нашого сьогоднішнього гостя. Це Тарас Донас, прокурор Миколаївської області і старший радник юстиції. Вітаю, доброго вечора. Добрий вечір. І нашим телеглядачам я хочу нагадати, що працюємо ми у прямому режимі, а отже поставити свої запитання до нашого гостя ви зможете за телефоном 76 92 42. Ну, ми поки чекаємо на дзвінки наших телеглядачів. Перше запитання поставлю я до вас. Тарасе Омеляновичу, як ви оцінюєте криміногенну ситуацію у області, що найбільше турбує? Ви знаєте, дійсно, нещодавно в прокуратурі області відбулася координаційна нарада керівників правоохоронних органів, де ми розглянули стан злочинності на території області. Як не прикро констатувати, в нас все ж таки відбувається ріст злочинів, особливо ріст злочинів проти власності. Зокрема, можна сказати, що такий ріст відбувся в місті Миколаєві, Первомайському, Южноукраїнському, Вознесенському, Миколаївському, Казанківському та в Новодеських районах. При цьому всьому, ми було звернуто увагу керівників правоохоронних органів, що розкривається лише кожен п'ятий злочин. Тобто, фактично, 75% злочинів не розкривається по гарячих слідах. І ми маємо тривалий час, що ці злочини перебувають в провадженні слідчих, і це створює певну таку соціальну напругу. Хочу сказати, що відбувається ріст особливо тяжких злочинів, це такі як грабежі і розбої. Особливо вражають розбійні напади, які пов'язані з причиненням тілесних ушкоджень потерпілим особам. Бувають випадки, що особа внаслідок таких пошкоджень помирає. І фактично це ті тривожні сигнали, які змушують керівників і мене як керівника реагувати по відношенню до органів внутрішніх справ, поліції, для того, щоб такі злочини були розкриті. Зокрема, лише в період от першого півріччя на території області скоєно 44 вбивства. З них 12 розкрито. Тобто є теж масив, над яким необхідно працювати. Ви знаєте, кілька таких резонансних випадків. Зокрема, нам вдалося лише в липні цього року розкрити минулорічний злочин, коли було вбивство фермера в Березнегуватському районі, де затримано було троє осіб міста Миколаєва, які були причинені. Тобто лише через рік внаслідок такої активізації робот на цьому нам вдалося цей злочин розкрити. Зараз фактично у нас в Вознесенському районі було вбивство 30-річної жінки, де підозрюється іноземець, громадянин Сирії, у скоєнні цього злочину. Значить, обрано йому запобіжний захід у вигляді взяття під варту без права внесення застави. Складність пов'язується з тим, що особа не володіє мовою спілкування, необхідно весь час залучати перекладача, захисника. І от розслідування цього злочину триває. Я сподіваюся, що найближчим часом буде ця справа скерована до суду. В той же час нас територія області пов'язана з тим, що є насадження наркотичних речовин. Тобто, зокрема, марихуана. Спайси. Значить, було виявлено більше 2 гектарів насаджень коноплі, яку фактично обробляли на полях з соняшником, готувалися до збуту цієї наркотичної речовини. Теж нашумівши випадок з синтетичними наркотиками спайсами, де фактично по цілому місті Миколаєві було розвішено оголошення щодо можливості придбання такого наркотичного засобу. Це було зароджено не тільки Миколаїв, це й зачепило і сусідні області, зокрема, воно стосувалося і Одеської області, Дніпропетровської області, і відповідно попало і на Миколаївщину. Вже 2 особам оголошено підозру, відносно одного обрано запобіжний захід взяття під варту. Ми в цьому відношенні теж розраховуємо на громадську підтримку, бачимо, активно громадськість відгукнулася на ці події. Хочемо, щоб ми встановили також осіб, які і рекламують ці послуги, і осіб, які закладають ці наркотичні засоби, щоб потім мати можливість отримати їх. Слід також, що нещодавно такі були випадки про замінування, тобто повідомляють про замінування. Вже не тільки підприємства заміновують, а й житлові будинки заміновують, що скоюється, як правило, з хуліганських спонукань, переслідують невідомо яку мету, але по всіх таких випадках зареєстровано кримінальні провадження, і ми цих телефонних хуліганів обов'язково встановимо, а там покарання надзвичайно суворе, там більше 5 років позбавлення волі, так що раджу не жартувати з цього приводу, і такі хуліганські дії однозначно не вітаються. Це пов'язано із затратами органів внутрішніх справ на виїзд, вибухотехніки,
експертів, відселення, виведення людей, це створює таку нервозність, але це з цими хуліганськими моментами буде пресікати. Також під час координаційної наради звернуто увагу на діяльність підпільних ігрових закладів. Тобто ми теж розраховуємо на, тут на громадськість, тому що одними силами органів поліції не вдається подолати цю проблему. Тобто я зі сторони як прокурор області гарантую, що ми будемо надавати максимум сприяння всім заінтересованим особам в боротьбі з цим явищем, для того, щоб ці ігрові заклади, які здійснюють незаконну свою діяльність, були закриті, винні особи були притягнуті до відповідальності, а це обладнання, на якому ігрушеві кошти були конфісковані в дохід держави. Ось дивіться, щодо запобігання проявам сепаратизму та тероризму в області, в місті, особливо на тлі, мабуть, святкування Дня Незалежності 24 серпня, 25-ї річниці. Наскільки стабільна ситуація також в нашому регіоні у зв'язку з останніми подіями в Автономній Республіці Крим? Що робить прокуратура, СБУ та інші силові структури у зв'язку з цим? Ну, напевно, вже кожен мешканець Миколаївщини знає, що нашу область віднесли до так званого жовтого поясу небезпек. Це пов'язано з тим, що всі правоохоронні органи підведені в таку підвищену готовність в боротьбі з цим явищем. Так, вже зараз. Вже зараз відбувається ряд таких тренінгів, де перевіряється готовність правоохоронних органів до надання відсічі диверсійним всяким моментам, антитерористичним моментам, зокрема в закладах, державних закладах, громадських закладах. Перевіряється, наскільки органи правоохоронні готові дати таку відсіч. Це теж питання було піднято і на координаційній нараді з керівниками Служби безпеки. Значить, звернуто увагу на те, що все ж таки, якщо промоніторити ряд соціальних мереж і закритих таких соціальних мереж, бачимо, що ці прояви сепаратизму живі, значить, є ще багато послідовників цього, значить, а тому правоохоронні органи повинні в цьому відношенні спуску не давати. Каже, будь-який такий прояв повинен бути пресікатися. Бачимо, нещодавній буквально випадок сьогодні сколихнув, де після того, як звернули увагу вже на майку, яка там була з Путіним, каже, особа отримала удар ножем відповідно так, від хуліганів. Мало не в живіт, якби він мало не в живіт, каже, бачимо так. Тут це питання необхідно ще тримати на контролі, каже, і я теж розраховую на підтримку громадськості в цьому відношенні, тому що нам важливо мати громадську думку з цього приводу, послідовну громадську думку державницьку по відстоюванню того чи іншої проблеми. Але ж затримали, так, порушника? Ну, особу знають, Це я правоохоронні органи сподіваюся, що ми найближчим часом прозвітуємо перед громадськістю по цьому випадку. Добре, а наскільки успішна боротьба з корупцією в області, скільки виявлено злочинів корупційної спрямованості, чи були серед них чиновники, представники силових структур? Ну, хочу сказати, що про результати роботи на цьому напрямку органи прокуратури стараються проінформувати громадськість через наш сайт, а також подати повідомлення в засоби масової інформації. Зокрема, тільки лише протягом останніх 10 днів знаємо два випадки затримання працівника патрульної служби на отримання хабаря за непритягнення до адміністративної відповідальності, а також працівника поліції, який намагався кришувати бізнес і отримувати побори з цього. Значить, ці особи були затримані, відносно них обрані запобіжні заходи. В одному з останньому обрано взяття під варту з можливості внесення застави. Слідство по цьому проводиться органами прокуратури. І я сподіваюся, ви розумієте, це не є одиничний випадок. Ці особи документувалися вже давно. Тобто, і ми зараз працюємо над легалізацією тих епізодів, які вже цим особам міняються, і побачите, що там буде досить суттєве пред'явлене обвинувачення цим, підозра цим особам буде, і подальше, коли будуть справи скеровані до суду, ми покажемо той об'єм корупції, який панував в цьому правоохоронному органі. Що стосується інших справ, то я хочу сказати, що всі ці справи, які були ще до мого призначення зареєстровані, всі вони активізувалися. Ми змінили слідчі групи, змінили процесуальних керівників, провели реорганізацію певну в системі органів прокуратури в частині слідства, що дасть нам можливість отримати найближчим часом результат, я сподіваюся. І більше цього, ми заактивізували роботу оперативних служб, які повинні документувати такі злочини оперативним шляхом, реєструвати, виявляти, а органи прокуратури будуть здійснювати ефективне слідство, що дасть можливість притягнути цього порушника до відповідальності. Встановили якісь терміни? Нам генеральним прокурором було виставлено термін до жовтня місяця,
Значить, до жовтня місяця ми прозвітуємо про перші результати на цьому напрямку боротьби. І остаточно, за наслідками півріччя, тобто в грудні місяці, ми ще раз проінформуємо громадськість про результати цієї роботи. Про ту роботу, яка проводилася за перше півріччя, ми виставили інформацію на сайті прокуратури області в відкритому доступі. Так, як я обіцяв, що ми будемо працювати відкрито, ми виставили цю інформацію. Цікавила громадськість використання коштів, як прокуратурою використовуються кошти, і які кошти, теж є ця інформація, звіт виставили на сайті. Тобто максимально відкрито органи намагаються працювати. Вся інформація, яка надається в відкритому доступі, ми її можемо прокоментувати, пояснити, і я сподіваюся, що ми будемо отримувати позитивний ефект. І в нас вже є перший дзвінок. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, і в нас працює телефон гарячої лінії 76-92-42. Вітаємо нашого глядача. Алло, ви в ефірі. Алло. Так, доброго вечора. Добрий вечір. З вами сидить прокурор, да? Так, з нами. Я б хотіла таке задати вопрос його. У мене внука ні за що не посадили. Признався, пішов, бо працював таксі вечором. Парню 26 років. Наш Николай работал. И забрал адвокат, дала дочка $15,000, и ему присудили 7 лет, не за что. Куда мне обратиться? Я бабушка. Залиште, будь ласка, ваші контакти нашому асистенту, перш ніж ну, але я хочу прокоментувати цей телефонний дзвінок. Mm-hmm. Фактично, людина повідомила про наявність складу злочину, корупції. Тобто, фактично, хабар мав по відношенню до неї. Я сподіваюся, що якщо особа нам залишить її контактний телефон і зможе підтвердити ці дані, які вона тільки що назвала в прямому ефірі, значить буде проведено розслідування по цьому випадку з метою з'ясування, каже, за що особа такі кошти, хто вимагав ці кошти. Тому що, як ми знаємо, чому людина врешті-решт сіла, каже, ну, не дарма відомо, що ці злочини мають найбільший ступінь латентності. Тобто, якщо б це по людини було вирішено це питання, вона б не заявила і не дзвонила в наш ефір в цьому відношенні. Тому я дякую за такий телефонний дзвінок. Видно, що це вже наболіло. І в цьому відношенні я теж розраховую на підтримку громадськості. Тобто по цьому випадку ми відреагуємо. Тобто якщо подібні випадки трапляються з нашими телеглядачами, у вас на сайті є якась телефон так, гарячої лінії? Так, розташований телефон гарячої лінії, зв'язків. Більше того, значить, на сайті прокуратури області розміщена так звана рубрика доброчесності. Це що стосується значить, самих прокурорів. Вони там заповнили анкети доброчесності. І якщо в когось з мешканців Миколаївщини є дані про те, що прокурори отримують доходи, які явно більші за те, що вони задекларували, або їх стиль життя не відповідає задекларованим доходам, і про це є об'єктивні дані, їх можна подати одним кліком і буде проведена з цього даних буде проведена перевірка, таємна перевірка щодо доброчесності прокурора, за результатами якої цей прокурор може бути звільнений з займаної посади, якщо не притягнений до кримінальної відповідальності. Все ж таки, мабуть, хотілося, щоб перш ніж наші глядачі будуть давати комусь хабар, щоб вони перевіряли якось інформацію про прокурорів, чи взагалі вони працюють у органах. Взагалі не можна давати. Угу. Таке явище, як хабарництво, взагалі, так, звичайно. Заборонено. І в нас сьогодні продовжує працювати активно наша гаряча лінія. Ще один дзвінок в ефірі. Алло, доброго вечора. Алло. Так, мы вас слушаем. Добрый вечер. Добрый вечер. У меня вопрос такой. Я получаю субсидию, пенсионерка. И мне сейчас получила платежку за июль текущего года. И в платежке написано, субсидия ТТТ, переплата минус 121 гривна. Да? А Горгаз пишет дополнительно, обязательные платежи 292 гривны. И сколько тут Горгаз может издеваться такой писать? Какие обязательно платежи могут быть? Ну, я не знаю, чи до вас це питання. Ну, ви справедливо зауважили, тому що вже починаючи з 2014 року органи прокуратури не здійснюють функції загального нагляду, які було раніше. Більше цього ми зараз представляємо в судах лише обмежено дієздатних, недієздатних осіб, а також дітей. І тому оце питання, яке адресувала заявниця, їй необхідно звернутися в органи соціального захисту і отримати з цього приводу детальне роз'яснення, каже органи влади і соціального захисту. Я розумію, що це буде найбільш ефективно в цьому відношенні. А я хочу ще раз нагадати нашим телеглядачам, що продовжує працювати наша гаряча лінія 76-92-42, телефон її, і хотілося, щоб ви ставили питання все ж до нашого гостя, це прокурор Миколаївської області, старший радник юстиції Тарас Дунас.
Найбільш наболілі питання для Миколаївської області, взагалі для України, земельні. Порушення земельного законодавства, прокуратури. Як реагує прокуратура на ці порушення, зокрема, у прибережній і курортних зонах Миколаївщини? Тим глядачам, які відслідковують роботу органів прокуратури з цього приводу, напевно, відомо про ту роботу, яка проводиться. Більше цього, ми поставили собі завдання провести перевірку по всій зоні, прибережній зоні, і відреагувати на ті рішення органів влади та місцевого самоврядування, які стосуються незаконного розпорядження земель. Таку роботу ми проводимо як в рамках розслідування кримінальних проваджень, так і шляхом звернення до суду. Зокрема, лише з початку липня цього року безпосередньо прокуратурою області встановлені факти протиправного вилучення 40 земельних ділянок загальною площею 16,5 гектарів в рекреаційно-курортних зонах Коблево та Рибаківка. На секунду вдумається, ринкова вартість цих земель складає близько 55 мільйонів гривень. Тобто це тільки за липень місяць цього року встановлено і звернуто позови в суд про повернення цих земельних ділянок в власність органів місцевого самоврядування і в власність органів держави. Загалом же з початку року понад таких 48 позовів на 82 гектари загальною вартістю більше 72 мільйонів гривень. Нюанс тут такий, що за позовами прокурорів ці землі повертаються в державну власність, але ми отримуємо те, що вони ще раз роздаються і теж з порушенням законного порядку. Тобто ми змушені повторно будемо реагувати на випадки незаконної видачі земельних ділянок. Процес цей не є швидкий. Якщо хтось думає, що це швидко, навіть зараз по тих результатах, які ми зараз отримуємо, вдається скасувати рішення органів місцевого самоврядування, які були прийняті 2 роки тому, 3 роки тому. Тобто, бачимо, наскільки судовий процес затягується можливість його оскарження, і щоб отримати тут швидкий результат, необхідно дуже ефективно попрацювати. І в нас ще один дзвінок, якщо потрібно, ми до цієї теми ще повернемося, а поки вислухаємо нашого телеглядача. Алло? Добрий вечір. Добрий вечір, слухаємо вас. Я жителька міста Первомайська. Неоднократно зверталася в Генеральну прокуратуру, в прокуратуру міста Первомайська, в обласну прокуратуру по поводу ігрових автоматів, які существують на всій території міста Первомайська. Так, тобто питання у людини з приводу... І ніде мені ніхто не може відповіді дати. Всі говорять, що це офшорні фірми, що це вони тут не можуть нічого знайти їх. Я хочу сказати для слухачів, що 17 числа з 11 до 1 години я буду мати особистий прийом у місті Первомайськ. Тобто 17 серпня, 17 серпня з 11 до 1 години дня буду мати особистий прийом у місті. Так що всі мешканці Первомайщини, які там найближчі населені пункти, буду готовий вислухати їх особисто, звернути увагу на ті прорахунки, які мають місце в роботі правоохоронних органів. Якщо там є недопрацювання зі сторони органів прокуратури, ми теж відреагуємо, так що запрошую до співпраці. І той випадок, який тільки що слухачка підняла, каже, якщо вона зможе з документами підійти на особистий прийом, то я її прийму і постараємося дати об'єктивну відповідь. Так, і не менш болючим для нашої області, якщо ми, звичайно, з земельним питанням завершили, якщо вам немає чого доповнити, є розкрадання бюджетних коштів, передусім при здійсненні державних закупівель у сфері державної власності. Яка ведеться робота з боку прокуратури на цих напрямках? Ви знаєте, великі сподівання ми зараз покладаємо на так звану систему електронних закупівель «Прозоро», яка запрацювала з 1 серпня цього року, і сподіваюся, що вона усуне цілий ряд корупційних ризиків, які мали місце в цій сфері, в сфері використання бюджетних коштів, але доводиться ще піднімати справи минулих років. Тобто, коли ще роботи виконувалися в 2015-2014 році, коли є підписані акти про те, що ці роботи виконані, коли є підписані акти прийому-передачі, що вже ці об'єкти прийняті в експлуатацію, а насправді виходить те, що роботи до сих пір тривають. І більше цього, якби ці тривали якісні роботи, це тривають роботи з завідомо заниженими матеріалами по вартості, взагалі матеріалами, які не відповідають тим умовам і тим технічним умовам, які висуваються до такого роду робіт. Зокрема, ми мали випадок щодо прокладання водогонів на території області, де прокладалися труби не тої якості, що які не витримували тиску.
Експерти підтверджують нам те, що ці роботи фактично виконані з матеріалів, які не відповідають цьому. І по таких фактах на даний час тривають розслідування. Загалом збитки розраховуються мільйонами гривень. Лише по водогонах ми встановили поки що експертами на 5 мільйонів збитків, які заподіяли підрядна організація і відповідно службові особи, які підписали такі акти проведення експлуатації. Проте ми можемо прозвітувати про ці справи лише після того, як дадуть висновки експерти. Тому що прокурор, він не є будівельником, він не є фінансистом. І ми повинні отримати компетентні висновки від експертів. І тоді ми можемо сказати, чи там по цьому об'єкту розкрадені кошти, чи по ремонту доріг, чи по будівництву якихось соціальних об'єктів, чи по будівництву якихось мережевих об'єктів, тільки після того, як ми отримаємо висновок експерта. І тому це, на перший погляд, ніби здається, проста робота. В той же час отримати експертний висновок від фахівця – це займає час. Зокрема, по останньому випадку, там, де я розповідав про водогону, значить, експертиза тривала більше 4 місяців. Тобто бачимо, з яким об'ємом робіт. А кошти використовуються буквально зразу. В кінці року підписуються акти про виконаних робіт і фактично роботи проводяться, не проводяться. Це кошти вже йдуть на якісь рахунки. Кошти йдуть на рахунки і використовуються вже не за призначенням. І ще один дзвінок у нас. Хтось хоче знов поставити вам запитання. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Мене зовут Тетяна Олександровна. Уважаемый прокурор, заметили ли вы, что в Николаеве увеличилось большое количество игровых автоматов? Знов. Отделов по этим автоматам. Когда они будут закрыты? Ну, це теж те питання, яке ви тільки що підняли. Каже, я намагався пояснити, каже, що ми теж розраховуємо на громадську активність з цього приводу, з приводу того, щоб інформували, де ті автомати діють, тому що вони весь час міняють своє місце розташування. Тепер настільки комп'ютерна техніка є переносною, що вони весь час міняють дислокацію. Значить, на виявлення таких фактів націлені підрозділи органів поліції, оскільки саме це їхня підвідомчість, вони повинні займатися цією. Прокурор повинен тільки забезпечити скерування, ефективне розслідування і скерування цієї кримінального провадження до суду. А виявлення покладається суто на органи внутрішніх справ. Тому ця координаційна нарада керівників правоохоронних органів, яка відбувалася під моїм головуванням, було так і передбачено прямий такий їхній захід, саме робота по протидії незаконному ігровому бізнесу, ігровим автоматам. Якщо аналізувати рівень злочинності серед неповнолітніх у регіоні, які, на вашу думку, основні причини та умови дитячої злочинності, які категорії злочинів серед неповнолітніх поширені, і що треба робити, щоб цьому запобігти? Дуже дякую за таке запитання. Будемо сказати, що хоча в області загалом, згідно статистики, характеризується те, що рівень дитячої злочинності порівняно з минулим роком скоротився на 55%. Тобто ми можемо констатувати статистичне певне таке благополуччя. Але я сподіваюся, що це далеко не цей показник. Що тут дуже багато латентних злочинів, які не розкриті, і внаслідок того не встановлені особи, які скоєні. Тобто, як я казав, що в нас розкритий лише кожен п'ятий злочин в сфері протидії власності, то я думаю, якщо б там ми розкрили всіх, хто скоїв попередні злочини, то там би було число неповнолітніх набагато більше. Зокрема, неповнолітні нас активно задіюються в темах в грабежах, тобто в зриванні певних золотих виробів з перехожих, заволодіння предметами такої ручної кладі, тобто шляхом ривка, виривання. Багато неповнолітніх зараз приїхало до нас з інших областей і саме на побережжі, на ніби так відпочинок, на побережжі, де жертвами їхніх таких діл стають відпочиваючі туристи, які є. Тут ми націлюємо, напевно, теж роботу, тому що є спеціальні підрозділи по роботі з неповнолітнім, є вже кваліфіковані в нас ювенальні прокурори, які саме займаються злочинами, які скоюються неповнолітніми. І найбільший цей випадок, який у нас був з поширенням цих синтетичних наркотичних засобів, і там теж був задіяна неповнолітня особа. Тобто ця проблема є, і ми над нею будемо працювати, і націлюємо теж на правоохоронні органи на роботу. Ну тут не тільки будемо казати, що повинна бути робота і правоохоронних органів, тут і розраховуємо на роботу державних інституцій. Багато є громадських організацій, які займаються захистом прав дітей. Тобто досить широкий спектр. І якщо ми бачимо якесь жебракування зі сторони неповнолітніх, там де дорослі залучають
дітей до жебракування, або дорослі залучають дітей до скоєння злочинів, втягують їх в вживання наркотичних засобів, алкогольних засобів. Такі випадки не слід минати, каже, треба інформувати правоохоронні органи. А от ці повідомлення, які залишаються на телефоні 102, вони записуються, і органи прокуратури їх постійно перепровіряють. Тобто, повірте, кажу, що жодне ваше повідомлення на телефонну лінію 102 поза увагою правоохоронних органів не залишиться. Ну, і буквально хвилинка в нас залишилася, щоб ви прокоментували, як, окрім цих повідомлень, і ще прокуратура має захищати дітей, може, має можливості. Ну, будемо казати, це... Ми розраховуємо, що як почнеться зараз навчальний сезон, ну, такий навчальний рік, то діти будуть трошки зайняті в навчальному процесі. Ми зі своєї сторони теж будемо докладати максимум зусиль, щоб навчальним процесом були ухоплені всі діти, щоб не було жодних таких дітей, які б не були залучені до навчального процесу, хоча повинні всі нас бути залучені до навчального процесу. На це теж орієнтовані і органи державної влади, і органи місцевого самоврядування. І ми, як зі сторони прокуратури, будемо надавати повну допомогу в тому плані, щоб всі діти були охоплені навчальним процесом. Також ми бачимо, маємо випадки такого, будемо казати, в садках, там, де поставляли неякісні продукти, і вже є сигнал про отруєння. Значить, такі теж будуть випадки перевірення навіть в рамках кримінального провадження. З метою з'ясування, що це за продукти були і чому діти були отравлені, і таке масове отруєння саме в дитячому закладі, з чиєї вини і внаслідок яких дій. Тобто, повірте, будемо реагувати дуже суворо щодо дотримання прав дітей на безпеку, довкілля, харчування, навчального процесу. Дякую вам за ваші відповіді, тому що час нашої програми вже вичерпано, а нашим телеглядачам хочу нагадати, що сьогодні гостем нашої студії був Тарас Дунас, прокурор Миколаївської області і старший радник юстиції. На цьому ще раз дякую. Я всім дякую мешканцям Миколаївщини, вітаю їх з наступаючим святом Дня Незалежності. Всього найкращого, зі святом. І спокійних нам свят. Дякую. Ще раз дякую, до зустрічі в ефірі. Всім вам доброго вечора, шановні наші глядачі, і залишайтеся в нашій компанії. До побачення.